І от вертаємося до нашої першої клінічної ситуації. От у цьому пацієнту з респіраторною вірусною інфекцією я, як консультант, виставив діагноз гострого назофарінгіту як прояву гострої респіраторної інфекції. Тому що по симптомах це не риносинусит. А ось ці симптоми укладаються в гострий назофарінгіт. Але чому ми по цьому опису не побачили? Тому що тут немає основного. Тут немає оцінки реакції лімфатичної системи. Тут немає оцінки стану лімфатичних вузлів. Ми системну реакцію бачимо, тому що, бачите, є порушений стан, кволий пацієнт, шкіра блідорожева, задня стінка глотки гіперемована, виражений головний біль, кашель. І кашель входить тут у клінічну картину назофарінгіту? Входить. І от якщо б ми у пацієнта цього бачили ще описаний стан лімфатичних вузлів, то ви б уже не сумнівалися в тому, що у нього є гострий назофарінгіт. І от зараз ми фактично з вами, шановні колеги, будемо проводити експертну оцінку клінічних випадків, які, скажімо, зустрічаються майже щодня у вашому професійному житті. І от дивіться, що ж лікар призначив цьому пацієнту? Часте пиття, гропринозин, знову ж таки індуктор інтерферону, гербіон з подорожником і тонзипрет. Скажіть, будь ласка, для чого призначений гербіон з подорожником? Кашель, да? Кашель. Зрозуміло, ну пацієнт кашляє. А скажіть, будь ласка, от у нього кашель який характер має? Постназальний симптом у пацієнта, який хворіє другий день, да? Ну, він там може бути, але який іще механізм кашлю? Подразнення. А подразнення чим? Ну от при фарінгіті також є запалення, але немає кашлю. Це є, коли ми говоримо про назофарінгіт, це є системне захворювання, тому що включається в запальний процес лімфатична система. Це є представник периферичної імунної системи. Набухання лімфоїдних гранул задньої стінки глотки як прояв запального процесу, гіперплазія лімфоїдних фолікулів задньої стінки приводить до розвитку кашля. І от дивіться, я вам задаю таке запитання. Які очікувані результати лікування при оцінці ефективності згідно протоколу? Ми маємо оцінити ефективність 24-48 годин. Ефективність призначеного лікування. От від того, що призначив лікар, що ми очікуємо? От давайте дамо. Покращення без змін, погіршення чи прогроз зробити неможливо. Так, 28 пультів проголосувало. Але правильна відповідь – погіршення. Чому? Скажіть, будь ласка, ось оці перераховані препарати, вони довели свою ефективність? Ні. А тепер давайте проаналізуємо, що ми будемо мати у цього пацієнта через 36 годин. Від гропринозину у нього що буде? Підйом температури, а від муколітика? А від муколітика у нього буде мокротиння і синдром затопленої пазухи. Ось мій прогноз. І от, шановні колеги, зараз ви побачите, що мій прогноз реально оправдався. Ми маємо пацієнта з гострою респіраторною вірусною інфекцією, і от ви бачите, 8 числа цей пацієнт був. І 10-го він приходить до пацієнта. Носове дихання значно утруднене, але стан покращився, да? Кашель уже помінявся на продуктивний, температура утримується в межах 37,8-38,
І от ви бачите, активний, апетит знижений, шкіра, І що ми маємо? ГРЗ, яке ускладнене синуситом. Скажіть, будь ласка, це ускладнення ГРЗ? Чи це спровоковане лікуючим лікарем, прогнозоване нами становище? Спровоковане. Тому я тільки відверто кажучи, не зовсім розумію, що значить ГРЗ-2. А, це повторний огляд, так? Да? Все, я, може, це... І от, дивіться, логіка лікаря, поясніть мені, так? Да? От, йому виставляє ГРЗ ускладнене синуситом, лікування від 8-12 продовжує, і призначаємо синупрет. Це правильна тактика лікаря? Хтось правильно каже, хтось неправильно, так? Да? Ну, дивимося, знову ж таки, фітотерапія так, вона показана для гострого риносинуситу. Але гербіон – це ж також фітотерапія, правда? Але в даному випадку він не показаний. І, власне кажучи, муколітики, індуктори інтерферону і деконгестанти – ні. Індуктори і деконгестанти – ні. Ще один клінічний випадок. От ви бачите, пацієнт оглядається 25 числа, хворіє з 21-го, тобто фактично 5-й день він хворіє, да? Температура 36,6, зів гіпермований, але скарги на вологий кашель і нежить. Зів гіпермований, в легенях дихання жорстке, хрипів немає. А от у нас є педіатри в нашому середовищі сьогодні? Є. Скажіть, будь ласка, от жорстке дихання для дитини – це норма чи патологія? Мені професійні педіатри... Не дуже патологія. Ну, от ми маємо справу із дитиною. От зараз я не можу сказати... Ну, не можу сказати. Ну, я думаю, якщо оглядають на дільниці, то це, напевно, маленький, правда? Не факт. Ну, хорошо. От. Ну, і от дивіться. Ми розуміємо. Ну, принаймні, хрипів немає, да? Хорошо. Хрипів немає. Він отримував з 21-го резистол на зівін. Ось ви бачите сьогоднішню клінічну картину. Який діагноз? Який діагноз ми ставимо пацієнту? ГРВІ. Тобто це такий самий пацієнт, як і два минулих, так? Да? І ви абсолютно праві. Ви бачите, доктор поставив діагноз гостра респіраторна інфекція. Це знову ж таки третій одинаковий клінічний випадок. Правда? Їх же об'єднує один діагноз. І от дивіться. Гостра респіраторна інфекція у даного конкретного пацієнта. Варіанти діагнозів, який би ви виставили зараз? Ну от, ви бачите, що у нас мова йде про два варіанти діагнозів переважно, да? Вірусний і післявірусний. Ну от, питання, чому післявірусний, да? І от тепер я вам задаю таке питання. Визначення гострого риносинуситу тривалістю або 10 днів, або відсутність погіршення після 5-го дня. Це що? Вірусний. А тривалість більше 10 днів, або погіршення після 5-го, це післявірусний. Тепер дивіться, шановні, ми з вами проводимо експертну оцінку. Тепер, що ми маємо? Пацієнт звернувся до мене, це моя клінічна практика, тут я, як кажуть, не приховую нічого. Да? Він звернувся до мене, хворіє 5-й день, йому призначене лікування, а йому не краще. І от звернення повторне до лікаря є фактом, ну, скажімо, яке може сказати, що йому гірше, чи ні?
Може. Ну, але не також, щоб... Правда? Але все-таки ми бачимо, що от симптоми для вірусного, післявірусного одні і ті ж, але динаміка цих симптомів, тобто хронологія виникнення цих симптомів, уже трошки відрізняється. І от коли ми говоримо про лікування згідно вимог протоколу, у нас є алгоритм введення дорослих і дітей і попередня оцінка ефективності через 36-48 годин. Коли ми маємо пацієнта із позитивною динамікою, відповідно, ми продовжуємо лікування, а якщо у нього вона відсутня або погіршення, у цього пацієнта що є? Відсутня динаміка чи погіршення? Відсутня, нехай буде відсутня. То, відповідно, ми з вами повинні оцінити його насамперед на відповідність симптомам гострого риносинуситу. А може ми лікуємо назофарінгіт? А можливо, риносинусит? Да? І от як ми можемо ось оцей критерій використати, коли ми і в першому, і в другому, і в третьому випадку лікуємо респіраторну вірусну інфекцію або просто респіраторна інфекція? І ось отут, шановні колеги, коли є відповідність ознакам гострого риносинуситу, ми виставляємо, коли немає, ми виставляємо інший якийсь діагноз, це може бути назофарінгіт. Тут моя колега говорила про бронхіт, да, от, що це вірусний бронхіт, ви ж говорили. От. А коли все-таки є відповідність ознакам, ми виставляємо післявірусний або бактеріальний риносинусит. Таким чином, він отримував лікування, ми маємо ось цю клінічну картину. Нежить – це є великий симптом риносинуситу. Кашель – малий симптом риносинуситу, так чи ні? Ми вже маємо два достатніх симптоми для того, щоб поставити діагноз риносинуситу. А динаміка симптомів дає можливість сказати, що це вже післявірусний риносинусит. І таким чином ми повинні щось призначити цьому пацієнту. І от скажіть, будь ласка, яка правильна тактика лікування в даному випадку? Доповнити призначене лікування, залишити його без змін, відмінити або відмінити і призначити лікування з доведеною ефективністю. І більшість із вас однодушні, так? Що це лікування треба відмінити і призначити лікування з доведеною ефективністю. Але чи можемо ми призначити лікування з доведеною ефективністю, коли мова йде про гострий респіраторне захворювання? Звісно, ні. Ми можемо говорити про доведену ефективність тільки конкретної нозологічної одиниці. Переключаємо далі. І от що робить лікар? Резистол він залишив, назовін він залишив, добавив вокару, добавив септифріл, добавив синупрет і лангес. Скажіть, будь ласка, от згідно ось оцих призначень, лангес – це, хто не знає, карбоцистеїн. Знаєте, молодці. Скажіть, будь ласка, от згідно ось оцього призначення, що лікар лікує? Він лікує ГРВІ, да? І от він лікує все і, в принципі, нічого. І от дивіться, коли мова йде про 5 і більше препаратів, да? Це є медикаментозна взаємодія більше, як у 50% випадків. Що таке медикаментозна взаємодія? Це є хімічні реакції, які відбуваються у нас в організмі, коли ми приймаємо якісь медикаменти. Тому що кожен медикамент – це є фактично хімічно-активна сполука. Але вся оця медикаментозна взаємодія проявляється побічними ефектами. Коли приймається 5 препаратів, 58% побічних ефектів. Я запитуюсь у всієї аудиторії, назовіть мені побічні ефекти, які ви реєструєте у своїх пацієнтів. Перше. Висипка, крупивниця, так? Друге. Дисбактеріоз, ну, антибіотик-асоційована діарея. Третє. Все, закінчилося. І от тепер я звертаюся до колеги,
який задав питання про назальну обструкцію. У такого пацієнта назальна обструкція може бути проявом медикаментозної взаємодії побічних ефектів? Запросто. І ось отут всі оці препарати, вони дають будь-які завгодно. І от те, що ми не очікуємо в результаті лікування, яке ми призначили, це все є побічні дії. Ми не прогнозуємо там якогось ефекта, а ми його отримали. Він входить в наші задачі, коли ми призначаємо лікування? Ні. І от вам в результаті, мало того, що це маса побічних ефектів, це зниження комплаєнтності. Дитина отримала призначення на 6 препаратів. Мама купить всі ці препарати? Якщо купить, вона буде не зовсім розумною. І вона, власне, прийшла і до мене.